Усе змінилося 1 березня. На вулицях Донецька та Луганська вперше замайоріли російські триколори. За якихось кілька днів агресивний натовп почне захоплювати Донецьку ОДА. У результаті зробить це успішно. У центрі міста натовп уже не стримує агресії. Кроваві сутички, захоплені та налякані обличчя. Так звана російська весна змінить життя багатьох місцевих студентів. Хлопцям та дівчатам пізніше доведеться обирати – залишатися у самопроголошених республіках, займатися дистанційним навчанням чи шукати новий дім. Поряд зі мною іде Аня. Ще влітку дівчина змінила університет Тараса Шевченка на університет Богдана Хмельницького. Але це не єдина переміна в житті дівчини. Студентка також допомагає таким самим, як і вона – переселенцям, що влаштувалися у Черкасах. Аня виправдовується. Активною волонтеркою була влітку. Зараз влаштовувати улюблені посиденьки з переселенцями заважає навчання. Але про дефіцит спілкування в університеті говорити не доводиться. Дуже багато позитивних людей, дуже багато творчості, дуже багато талантів. Просто отак по етажам пройтись, у тебе гітара, у тебе якісь теж сопілки якісь. І всі дуже багато шулять, везде суета якась, дуже жива. Аня із посмішкою пригадує, як переводилася на навчання до Черкаського університету. Дівчина не приховує. Їй пощастило. Я їхала в автобусі з отцом, і ми не знали, в якої остановці виходити. Сидів мужчина. Ми спросили, Аня, подскажіть, пожалуйста, де університет? Він сказав, о, давайте я вас довезу. Ми теж доїхали до інституту і почали йти вместе. Скажіть, а що вам потрібно? А так і так перевестись. О, а знаєте, а я якраз начальник відділу кадрів. Андрій Іванович, якщо не ошибаюсь, дуже сильно допомог, тому що... Гостями з Донецької та Луганської областей допомагає чи не найближча людина Ані – мама. Жінку постійно можна зустріти у центрі допомоги переселенцям. Сейчас действительно все стараются помочь переселенцам. Действительно стараются. Бывает не получается, но желание такое есть. Продукти, одяг, медична допомога та інші безкоштовні послуги – це не єдина приємна новина для переселенців. Можлива допомога і фінансова. Оформити тимчасову допомогу на проживання просто. Необхідно зареєструватися в управлінні соцзахисту. Їх у Черкасах два – Придніпровське та Соснівське. Громадянин іде до управління того району, на території якого він проживає. Щоб записатися в одному з управлінь, необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про одруження, якщо є діти, свідоцтво про народження. Студент у разі реєстрації отримуватиме протягом 2 місяців 442 гривні. Якщо учень вишу не працевлаштується, сума зменшуватиметься. Так, через 2 місяці студент отримуватиме вдвічі менше. У разі подальшої відсутності роботи допомога не виплачуватиметься. Неповнолітній студент або непрацездатний отримуватиме вдвічі більше. Одним з тих, хто не отримує тимчасової допомоги, є Андрій, студент ЧНУ. Однак хлопець не жаліється. Переїхавши з родини у Черкаси, не гаяв даремно часу. Знайшов роботу одразу. Тихоньку я перебрався в тренажерний зал і зараз працюю як інструктор в тренажерному залі. Триразовий чемпіон України та призер Кубку Європи з дзюдо. Майстер спорту. Андрій постійно тримає себе у формі. У Андрія зараз ще все впереді в плані спортивного образування, ну так як він майстер спорту і спеціаліст з багатим опитом в боротьбі дзюдо, це нам дуже підходить, нам потрібен був такий чоловік. Професійний спортсмен говорить, своє майбутнє пов'язує з Черкасами. Додому ж повертатися не збирається. Яка в мене була життя в Донецьку? Я 2 рази в день тренувався, виступав на соревнованнях, показував результати і все. Атмосфера змагань і боротьба за перемогу добре знайома і Артурові. З першого курсу хлопець був незамінною особою у одній з кращих луганських команд КВН. Перший розряд. Новоспечений студент ЧНУ зізнається. Надалі хоче працювати з веселими та кмітливими. Артур часто переглядає виступи своїх улюблених команд.
І навіть п'ятірка на його мобільному символізує небажану оцінку для студента, а найвищий бал від суддів. Артур – один із останніх новачків Черкаського національного. Кавенчик навчається всього кілька тижнів, тому декілька питань поки залишаються невирішеними. Справа в тому, що я був на бюджеті і навчався в Луганському університеті. І також питання, чи буду я тут навчатися на бюджеті. Ну, спочатку для мене було багато всяких таких паперових там дрібниць. З такими дрібницями зіштовхуються більшість студентів-переселенців. Щоб не мати жодних проблем з переведенням, студентові необхідно мати паспорт, оригінал атестату, академдовідку з переліком дисциплін, які вчив студент, та сертифікат ЗНО. Завдяки спрощеній системі переселенцеві достатньо мати паспорт. Дані цього документу дозволяють університетові, скажімо, Черкаському, знайти студента у єдиній базі з питань освіти, відрахувати з колишнього вишу та перевести до себе. Максим Гаврилюк пояснює, зараз у Черкаському національному університеті деякі переселенці працюють над поновленням необхідних документів. Він також говорить, не надання стипендії Артурові – справа тимчасова. У випадку студент допускається до занять, а потім, коли вже міністерство надає відповідний дозвіл або перерозподіл місць держзамовлення між різними вузами, наприклад, вчився він в вузі Луганської області, з того вуза зменшують місце, забирається місце держзамовлення університету Черкаському, передають. Або другий спосіб, ми робимо перерозподіл між спеціальністю в межах університету. У ЧНУ студентів-переселенців 19. Світлана – одна з перших з'явилася у цьому спискові. Зараз студентки спокійно прогулюються подвір'ям. Біля її будинку вже не чутно пострілів та залпового вогню. Світлана з болем згадує, як їй разом із сім'єю доводилося покидати рідний Луганськ. І ми з мужем виїхали на машині з Луганська. Ми добиралися до Черкас 19 часов, хоча їхати десь 10 часов, не більше. Не раз попадали ми в Донецьке, в Шахтерське під бомбіж. Виснажлива і нервова мандрівка мала свій хеппі-енд. Знайомі безкоштовно запропонували поселитися у доволі простору квартиру. Удома нас зустрічає вся родина. Немає хіба що наймолодшого – Артема. Він у десятку готує танок для мами на 8 березня. Рідні тримаються постійно разом. Навіть сідають усі у купці на одному диванчику, ніби зграє птахів на проводі. Найстарші члени сім'ї сухо пригадують страшні умови, у яких їм доводилося жити у Первомайську. Нас почали бомбити. В июні. Бомбоубежище жили. Ви потім їх забрали, да? Ні, вони приїхали. Ну, тоді самі вже. Коли на нашу вулицю вже почали возле дома бомбить. Где-то метрів 10 від дома почали мини рватися. Студентка визнає, хоч і сумує за рідним краєм, та зараз повертатися на схід абсурдно. Мама Світлани прислала кілька фотографій зруйнованого будинку, у якому колись без найменшого страху за майбутнє виховували своїх дітей сім'я Езеріних. У Черкаській області понад 100 студентів-переселенців. Багатьом ще не вдалося вирішити деякі питання. Дещо вже неможливо повернути, дещо вже повертати не хочеться. І все ж нові студенти ЧНУ не опускають рук, знаходять себе у новому амплуа, заводять нових друзів та влаштовуються на роботу. Андрій Рогозін, Ольга Валяєва, Денис Байда, Донець Юлія, ЧНУ.